Він досі оговтується після пережитого та вже 10 місяців намагається відновити своє здоров'я. Максим Іванов 2 місяці провів у катівнях окупантів в Мелітополі. Розповідає, там його били струмом, лупцювали та змушували вчити гімн Росії. Вже якесь з ребер було поламане, я не міг ні лежати, ні сидіти, ні стояти. Вони дали мені перед цим гімн Росії, сказали вчи. Бо якщо не вивчиш, будемо бити тебе і будемо бити хлопців, які там сиділи. Максим розповідає, свою проукраїнську позицію почав виказувати окупантам з перших днів Великої війни. У травні разом зі своєю коханою почали розклеювати патріотичні листівки. Під час однієї з таких акцій протесту їх затримала окупаційна поліція. Вітання до Дня Незалежності України. Ми робили ось якраз сьогодні рівно рік. 22 серпня, як ми вийшли клеїти листівки. І о 9 ранку це побачив хтось, мабуть, подзвонили і приїхали до нас, і нас забрали. Максима та його кохану розділили. Чоловік потрапив до поліцейського відділку. Каже, там його били та допитували. А після відвели до гаража, де перебувало ще за 20 затриманих. Зранку 23 серпня хтось приїздять, машина, називають моє прізвище, я виходжу, мішок на голову, руки в хамути, такі пластикові. Везли довго, заплутували шлях, тому що, як потім мені сказали, де я там потім сидів, що ми під мостом на Новий Мелітополь, там вже було 4 хлопців. 29 серпня чоловіка перевезли до слідчого ізолятора Мелітополя. Максим каже, крім фізичних знущань, окупанти тиснули й морально. До ніг якісь як клеми чіпляє. І каже, ну, кого знаєш з СБУ, з поліції, з АТО? Кажу, нікого не знаю. Приводів не було. З СБУ я тим паче не зустрічався. Каже, ну дивись, зараз почнемо з меншого, закінчимо фейерверком. І дає розряд струму. Під час катувань Максим час від часу втрачав свідомість. Після цього, згадує чоловік, окупанти не чіпали його майже місяць, а після знову почали бити чи не щодня. 17 жовтня полоненого змусили підписати відмову від російського громадянства, а вже наступного дня депортували. Все, я пішов, дійшов до Кам'янського, сіра зона, скаження Ардуелі. А більше я йти не можу, тому що в мене мозолі на ногах, вже м'ясо, я чпакаю своєю кров'ю. Я побачив АЗС напівзруйновану, зайшов туди, було лячно. На ранок почало віднітися, я пересилив себе, пішов, піднявся нагору. Доходячи до нашого першого блокпосту, я бачу український прапор, я не повірив. Максим каже, у жовтні окупанти відпустили і його дівчину. Нині удвох у Запоріжжі. Втім, зізнається, і досі відчуває результати катувань. Зламані ребра і неправильно зрісся палець. Ну і синці. Я навіть не беру. То звичайно, що синці, гематоми, нирки погана. Фільтрація. Отечність тіла зараз висока, досі не можу оговтатися, ребра досі не можуть нормально, я не можу нормально функціонувати, працювати. Максим каже, після одужання планує працевлаштуватися, а згодом повернутися до звільненого Мелітополя. Кирина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.